Плетіння сіток для мене це вже якби така давнішня практика, і вона зараз як не як актуальна, тому що йде зима, треба змінювати сітки зелені на білі. І ми вирішили для початку спробувати себе в цьому напрямку. Будемо просити всіх небайдужих тернополян. Зараз ми будемо пробувати початкувати це все силами наших волонтерів з благодійного фонду. Якщо будуть люди відгукувати, звичайно, будемо направляти, казати, в якій годині можна відвідувати. Це буде в неробочий час, не шкільний, для того, щоб не заважати дітям вчитися. Але може кожен допомогти, може кожен прийти, хто має, хто не має досвіду, може навчитись.